Від ранку на центральну вулицю обласного центру із гучномовцем та стендом зі світлинами вийшли активісти молодіжних громадських організацій. Біля них одразу стали збиратися перехожі. Їм пояснили суть акції. Впізнав депутата Хмельницькради, наклеїв його фото папірець. Просто удивительно, но как показал наш опрос, практически никто из депутатов Хмельницкого городского совета не известен жителям города Хмельницкого. Наши народные избранники умудряются оставаться в тени на настолько публичных должностях. Остается загадкой, чем же они занимаются. Отак публічно спонукати депутатів до активнішої діяльності вирішили члени комітету моніторингу органів влади. Кому бути на своїй рідній дошці пошани, вирішували через попереднє опитування. За його результатами сформували гарячу топ-десятку. Хто набере більше папірців, стане лідером і отримає знак депутатської якості. Метою нашої акції це полягає в тому, щоб депутатський корпус був публічним, активним і спонукав до самосвідомості, до того, щоб жителі міста максимально знали про їх результати роботи. Яскраві папірці швидко переходять на знайомі обличчя. Хтось когось бачив по телевізору, хтось поруч жив чи навіть разом вчився. Хто таких спогадів не має, обирає пусту рамку без світлини. Колесюка я знаю дуже давно, ще з маленького хлопчика. Івана Бухала дуже добре знаю. Він мене то не знає, але я його знаю добре. Він працює, часто ходить тут по городі, розмовляє з людьми. І ті питання рішити, які мене цікавлять, я б там не змогла. То який ви зробили свій вибір? Ні одного. Вже по обіді підбили підсумки найбільших голосів, тобто папірців, набрали Іван Бухал та Валерій Лісков. Та переможцем все ж стала рамочка під назвою «Не підтримую жодного депутата». Алла Коломея, Микола Городецький, Подільська панорама.